Щоб в літню спеку донести морозиво з магазину додому не розталим, можна використати зимову шапку. Саме так, у шапці морозиво не нагріється і певний час залишатиметься холодним. Але чому шапка гріє голову, а морозиво – ні, розберімося в цьому відео. Більш нагріте тіло завжди передає тепло менш нагрітому. Звісно, передати тепло не так просто, як, наприклад, передати сільничку за обідом. Є три способи передачі тепла. Теплопровідність, конвекція, випромінювання. Розберімося, чим вони відрізняються. Якщо налити гарячий чай у чашку, то вона нагріється. Покладеш долоні на чашку – відчуєш тепло. Перемішаєш цукор ложкою – вона нагріється. Нагріється навіть та частина ложки, яка безпосередньо з гарячим чаєм не контактує. Це все через теплопровідність. Вид теплопередачі, що відбувається завдяки руху і взаємодії частинок речовини. Теплопровідність речовин сильно різниться. Чим більше відстань між частинками речовини, тим взаємодія між ними слабша, а отже і теплопровідність менша. Найгіршу теплопровідність мають гази, бо їхні молекули перебувають на значних відстанях одна від одної. Наприклад, повітря погано проводить тепло. А от метали дуже добре проводять тепло. Тому металева ложка, залишена в каструлі, сильно нагріється, а дерев'яна ложка не нагріється. Отже, деревина погано проводить тепло. Там, де необхідно передавати тепло, використовують речовини з високою теплопровідністю. Наприклад, батареї в приміщенні зроблені з металу, посуди для плити також. А ручки на посуді часто роблять з іншого матеріалу, що проводить тепло гірше, тому й не нагрівається. Речовини, що мають низьку теплопровідність, застосовують, коли необхідно зберегти тепло. На вікна встановлюють подвійні рами і залишають між ними повітряний проміжок. Це бар'єр між холодним повітрям на вулиці і теплим у приміщенні. Хутро, пух, вовна мають низьку теплопровідність, а отже, краще зберігають тепло. А ще між їхніми волокнами міститься повітря, яке погано проводить тепло. Тому одяг із цих матеріалів must-have на кожну зиму. Прихватки або кухонні рукавички виготовляють із тканини або силікону, які теж погано проводять тепло. А отже, захищають шкіру рук від високих температур. Уяви, що за вікном зима. Проте тобі тепло. Ти перебуваєш у кімнаті. За 3 метри від тебе працює батарея. Але як ти можеш відчувати тепло батареї, не контактуючи з нею? Це через конвекцію. Вид теплопередачі, що відбувається завдяки перенесенню тепла потоками рідини чи газу. У твердих тілах конвекція неможлива. Саме завдяки конвекції маємо рівномірний обігрів кімнати. Холодне повітря, що потрапляє в кімнату, важке й опускається донизу, а нагріте від батареї легше, отже піднімається догори. Нагрівання води в каструлі – теж приклад конвекції. Вода нагрівається знизу і піднімається вгору, а холодна зверху опускається вниз. А пар, що утворився над каструлею, є доказом передачі тепла в повітря. Деякі моделі духовок мають режим конвекції. Вони оснащені вентилятором, який рівномірно розподіляє гаряче повітря по духовій шафі. У природі конвекція є причиною появи бризу – вітру, що виникає на березі моря. У день суходіл прогрівається сильніше за воду, тому повітря над суходолом тепліше, а отже воно легше і піднімається догори. Тиск зменшується. Повітря над водою холодніше, а отже, воно важче і опускається. При цьому тиск зростає. Пригадай, у який бік буде рухатися повітря. Повітря переміщується від місцевості з високим тиском туди, де тиск нижчий. Якщо в тебе інша відповідь, переглянь наше відео про погоду та спостереження за нею. Отже, повітря переміщується з моря на суходіл. Так виникає денний бриз. А вночі виникає нічний бриз. Тільки суходіл вже охолонув, а вода – ні.
Тому й повітря над водою тепліше, а тиск нижчий. Над суходолом повітря холодніше, тиск, відповідно, вищий. Як гадаєш, у який бік буде переміщатися повітря? Із суходолу до моря, де тиск нижчий. Але щоб нагріти суходіл і воду, сонячна енергія має потрапляти на Землю, тобто подолати майже 149 мільйонів 600 тисяч кілометрів. Повітря в космосі відсутнє, тому тепло передається не завдяки конвекції. Це випромінювання, вид теплопередачі, що відбувається завдяки перенесенню тепла електромагнітними хвилями. Тепло від багаття чи увімкненої лампи передається саме завдяки випромінюванню. Випромінювання відбувається завжди і всюди, бо кожне тіло поглинає і випромінює тепло. Таке тепло побачити неозброєним оком неможливо, але можна виміряти. Наприклад, пірометр. Безконтактний термометр вимірює цю кількість тепла і показує значення температури тіла за кілька секунд. Такий термометр застосовують як у медицині, так і в побуті. Якби наші очі сприймали випромінювання тіл, люди мали б суперздатність бачити вночі. Нині таку змогу дає тепловізор. Прилад, що перетворює теплове випромінювання будь-якого тіла на зображення на екрані. Такий прилад широко застосовують у промисловості і будівництві, щоб виявити місця втрат тепла на різних об'єктах. Пам'ятаєш, що в шапці лежить морозиво? Перевірмо. Дійсно, не розтануло. Як гадаєш, чому так? Низька теплопровідність матеріалу шапки і наявність повітря між волокнами запобігли нагріванню морозива. Запам'ятай. Види теплопередачі. Теплопровідність. Вид теплопередачі, що відбувається завдяки руху і взаємодії частинок речовини. Конвекція. Вид теплопередачі, що відбувається завдяки перенесенню тепла потоками рідини чи газу. Випромінювання. Вид теплопередачі, що відбувається завдяки перенесенню тепла електромагнітними хвилями. Випромінюй тепло, став уподобайку, стеж за каналом. Пізнаваймо природу разом!